Кучугури у 1,5 метра та автівки у заметах. Після рясних снігопадів ситуація на дорогах області залишається напруженою. Між селами Котиківка і Самаківці у снігову пастку потрапили одразу 8 автомобілів. Серед пасажирів – 2 дітей. Рятувальники за допомогою снігоболотохода перевезли людей до пункту обігріву. Фактично врятували нас від того, щоб ми не замерзли посеред дороги. Загалом впродовж минулої доби надзвичайники більше 40 разів виїжджали на допомогу водіям, які втрапили у халепу через негоду. Визволяти зі снігового полону довелося і карету швидкої допомоги. Поступило повідомлення про те, що в селі Підвіконня Рогатинської територіальної громади у сніговому заметі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги. До місця події одразу ж було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 16 міста Рогатин, які відбуксирували автомобіль на проїжджу частину дороги. Найбільше внаслідок стихії потерпають рівнинні території. Найскладніша ситуація – у Городенківському, Тлумацькому та Коломийському районах. Снігоочисна техніка працює, та через сильний вітер на дорогах швидко утворюються перемети. Вітер все рівно наявний і весь сніговий покрив з полів, він перемітає на дороги. Тому це практично ми працюємо і будемо через пару годин знову мати ту саму ситуацію, водночас спробуємо контролювати. Передбачаємо найгірше ускладнення повітру в цих районах низинних, це Тлумач, Коломия, Городенка, Снятин. Передбачаємо зараз друга половина цієї доби і вночі. Тобто ми зараз, якщо техніка працює, ми за 2-3 години знову маємо там вже перемети. Через несприятливі погодні умови та для оперативного розчищення шляхів від снігу рух транспорту тимчасово призупинили на окремих ділянках дороги державного значення Р-20. На ділянці від Городенки до межі Тернопільської області, від Городенки до Снятина і від Городенки до Коломиї. Зараз там проводяться інтенсивні роботи. Снігу надуло, вночі працювали і вдень, і вночі, але сніг наскільки сильно були пориви і вітру зі снігом, що снігу надуло від метра до 1,5 метра на деяких ділянках. Зараз там працює техніка, і ми надіємося, що буквально до кінця дня ми повинні дати рух по цих ділянках дороги. Зважаючи на складну ситуацію із захворюваністю на ковід, голова облдержадміністрації Андрій Бойчук особливу увагу акцентував на дорогах місцевого значення. Є певні трудності, потрібно звернути увагу на дороги місцевого значення. В частині перевезення людей з ковідом, які вимагають негайної доставки до реанімаційних відділень, от в цій частині прошу вас активніше співпрацювати з Національною поліцією, щоб вони могли забезпечити проїзд, могли посприяти цьому. Також посадовці просять людей за можливості утриматися від поїздок до покращення погодних умов. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.